Того осіннього ранку Олена Балацька і подумати не могла, що її 18-річному сину загрожуватиме смертельна небезпека. Та й сам Володимир гадки не мав, що у нього стрілятиме добре знайомий. Ніхто з родини і не здогадувався, що події того ранку перевернуть життя молодого хлопця і в кінцевому результаті призведуть до його інвалідності. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів». З вами Михайло Жила. У листопаді 2015 року тоді ще 18-річний Володимир Балацький збирався на полювання. Ти пішли ми на охоту, ну, зібрались в центрі, потім пішли, походили по Садкові. Садка вийшли, там добрий зок. Половина нас сіла в машину, поїхав, дві машини сіли, об'їхав, половина пішла через кладку для села, там, щоб, ну, через річку перейти. Прийшли, ми йшли по підгородами. Коротше, батько того, що стріляв, дав ружьо за городами. Дав своєму синові ружьо, я за нього йшов. І дав йому своєму синові ружьо і дав два патрони. Ще качатні, коротше. Каже, дай мені більших. Каже, більших нема, тобі качатні хватить на качку. А сам пішов до кума сидіти там, в селі остався. Коротше, ми пішли там за населений пункт на Ясовку. Йшли ми під ковою всі. Ну, йшли, коротше, під ковою, так скажемо. Потім, коротше, вибіг заєць, почав стріляти. Почали стріляти. Ти вже заєць вже втік, а я стою. А цей син, цей лисівк Владислав, стоїть, коротше, з ружьом, настав на мене. Я кричу, не стріляй. Ти вже заєць вже взагалі прибіг вже за дорогою був. Він дивиться, так дивиться, махну, не стріляй, ти що? Володимир бачив. Зброя націлена. Саме на нього. В останній момент хлопець впав. Тієї ж миті пролунав постріл. І вже поняв, що стрельне. Коротше, падаю, хотів так впасти різко. Коротше, стрельне в мене попав, я впав, він ще раз стрельнув. Свідки підтверджують слова Володимира. Лисюкові Володимирові подзвонив кум. Каже, щоб зайшов в гості. І він віддав малому рушницю. Віддав він малому і сказав, що в мене два качатніка, каже, хвати з тебе. Ну, два патрона дав, зарадив йому це. І пішли ми на Ясловку. Через Ясловку, воно там у нас виходить берег такий. І пішли цим берегом по цьому. Ну, підкова в нас кажуть на це. Пішли підковою. Владиславові Лисюку, котрому передали зброю, було лише 15 років. Вискочив заєць і почав бігти в цю сторону так, по підкові. І Саша вистрілив перший, потім і це. Вова йшов самий край. Ну і потім Лисюк наставив, вже заєць пробіг і вистрілив. Вова кричав до нього, що не стріляй. Згідно матеріалів слідства, стріляли з відстані 23 метрів. У полі з такої відстані, де крім трави нічого не росте, просто неможливо не побачити людину. Окрім того, нагадаю, було два постріли. Якби Володимир не впав, невідомо, чим би все скінчилося. Але для чого підліткові цілитись у хлопця? Виявляється, вони не мирилися один з одним. А кілька разів навіть доходило до бійки. Ну, було таке, що там доривався, дзебав, там, то було, щось там були не ділили на футболі, чи так десь, в селі. Ну, ви не билися? Билися, було таке, що було таке, навіть раз за два, що билися. Перед тим, досі це як було проти охоти, десь було місяців три перед тим. Раз таке були, що щепились, так. Да. А то перед тим так було вічно. Ну так, да, він постійно там любив дориватись, та й все. У хлопця діагностували важкі тілесні ушкодження. Дріб пошкодив око. Чоловік позвонив, сказав, ти де? Кажу, Шепетівці, їдь бігом до лікарні, бо стріляли в Вову. Я швидко туди приїхала, ще не було. Тут його привозить машина, чоловік з села. Він всенький, в кровлі був, кров з ока тече. І в Шепетівці нічого не стали робити, бінтом перев'язали і швидко сказали на Хмельницький. Бо не знають, куди та дроб полетіла. В Хмельницькому зробили МРТ. Надали першу медичну допомогу і сказали на Одесу,
ми нічого тут зробити не можемо, на Одесу. 100% сліпота. Це операції були для того тільки, щоб спасти форму ока. Про зір там не йдеться. Дроба сталася за оком, за яблуком очним. Все, вихід на інвалідність. Тому що пройшло все по центру, все вбито, кристал удален, рогівка пошита, сітчатка прислоєна. Мати Володимира Олена Балацька твердить, справу з самого початку намагалися, як то кажуть, спустити на гальмах. Після другої операції ми приїхали з Одеси. Я поїхала до слідувателя. Чому, ви кажу, пострадалого, чоловіку дитини не берете заяви? А він каже до мене, тоді як сталося, ви мене пам'ятаєте, я вас коло машини у больниці питався, що таке, ви мені що сказали? Кажу, чоловіче, я кажу, не знала нічого, що я вам могла сказати, мене саму по телефоні виловили, що я могла сказати, яку не знала, мені нікого нічого не казав. Аж ввечері, кажу, тупіро, дитина розказала, що до чого. Тупіро, він мене свідчення дані. Які, кажу, у вас свідчення дані, хто вам свідчення давав? Був батько, він зовсім погодився. Я кажу, батько може погодитись з усім, коли у дитині 18 років. Пострадалого ніхто, кажу, не брав. Як ви вже, кажу, почали, ніхто не брав. Я привезла дитину, вони в мене навіть не требували, щоб взяти в дитини, щоб взяти заяву. Я привезла перебінтовану в очках Сенького, він сидів, просила, щоб брали свідчення. Я кажу, 3 неділі пройшло, чого ви навіть не позвонили? Він каже, в мене свідчення дані. Я хто вам, кажу, давав? Пострадали в лікарні, у вас свідчення дані до нього. І тепер він вже взяв, не хотя, взяв в нього свідчення. Жінка натикалася на стіну спротиву. З місця цієї справи здвинути не можна. Вони просто обманюють, гудуть з міліції. Я пішла в прокуратуру. В прокуратурі мені спочатку пообіцяли, а це вже і адвоката найняла, і все. А це вже вони здвигу ніякого. Не дають нічого. Іду, обманюють. То на суболітичні, один на другого переглядаються, що по міліції, що по прокуратурі. От обробили, оплатили все, все. Один шнурочком пов'язаний, оцей пострадалий через свого родича, там в нього є такий багатий дядю. Оплатили все, не можна підступитись нікуди. Тянуть время, тянуть. І нічого робити не хочуть. І ходять поза спинами, сміються і переказують, а там нічого не буде. От сядуть, спитаються мене, що там, все, і каже, завдяки, що робиться це все в прокуратурі. Що, кажу, робиться? Я до вас зверталася в січні місяці, рік назад, щоб ви мені помогли, бо до міліції вже достукатись не можна було. Що ви, кажу, до нього мені зробили? А все, що робили? А коли не зроблено нічого? Сковику дурного робите. Далі більше. Розуміючи, що передача вогнепальної зброї неповнолітньому є кримінальний злочин, Володимир Лисюк намагався переконати свідків, що стріляв саме він. А дріб, зрикошетивши від дерева, поцілила хлопця. Ну, як це сталося, ми під'їхали, зійшлися разом. І Лисюк сказав, що він, іменно він стріляв, рикошет пішов і сталося поранення. 3 операції, сотні тисяч на лікування і жодної допомоги. І буде з його сторони йти допомога по даному питанню. А потім, як вияснилося, він все пустив на самотек і сказав, що хай буде, як буде, так і буде. Не дивно, що розмови з Володимиром Лисюком не вийшло. Я не стріляв, я не був на полюванні. Не було. Ну, ваш хлопець стріляє, так розумію. Ну, то до побачення. А зачекайте, що таке? Будь ласка, що ви передали своєму синові неповнолітньому рушницю, зброю? Давайте поки. У поліції вважають, стріляли з необережності. Ми, будучи учасником колективного полювання з нагоничами, здійснив постріл із батьківської мисливської гладкоствольної зброї у зайця, однак промахнувшись, з необережності влучив Балацького Володимира Вікторовича, який брав участь в полюванні в якості загонича, в результаті чого Балацький отримав тілесні ушкодження у вигляді вогнепального поранення лівого ока, які, згідно висновку судово-медичної експертизи, є тяжкими тілесними ушкодженнями. Олена Балацька категорично не згодна з таким трактуванням справи. Це получається навмисне вбивство, бо дитина просилася, підняла руку. Провели ми допит між всіма учасниками. Ніхто із учасників покази потерпілого не підтвердив щодо там навмисного здійснення пострілу. І вистрілив. Вова кричав до нього, що не стріляй. То чи ж усіх свідків допитала поліція? Чи може лише тих, кого необхідно? А як же передача вогнепальної зброї неповнолітньому? Добре, що хоч цей факт не викликає ні у кого ніяких сумнівів. Принаймні, допоки що. Адже на сьогодні досудове розслідування проводиться за статтею 128 Кримінального кодексу України, тобто нанесення важких тілесних ушкоджень з необережності. Ця стаття передбачає штраф
У найгіршому випадку – обмежена воля. У той час, як передача зброї неповнолітньому підпадає під статтю 264 і тягне на 3 роки позбавлення волі. Натомість слідчий, ігноруючи свідків, відправив справу на експертизу. На даний момент призначена комплексна експертиза, судово-медична та судово-балістична експертиза. Поставлені питання, на які нам необхідно зараз отримати відповідь. Профільна установа є Хмельницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Орієнтований срок виконання експертизи – кінець лютого. У прокуратурі також небагатослівні. На сьогоднішній день матеріали кримінального провадження знаходяться на комплексній судово-медичній, судово-балістичній експертизі. І, відповідно, експерти після завершення цієї експертизи, після отримання тих висновків, на які розраховує слідство, можна буде говорити про якісь результати досудового розслідування. Я звернулася в прокуратуру за допомогою. Прокуратура вже все готове. Два рази вертали бумаги з Хмельницького, все. До цієї пори, що таке тяжке, сильно таке преступлення? 20 свідків, все наяву. Як тільки що виявилося у слідователя, я не знала, це не вник. Я навіть не подумала, що таке може бути. Уже ділися свідчення ті, які давали 10 свідків, 7 чужих свідків, 8 пострадали, батько і мати. Уже тих свідчень, їх уже викинули з справи, що дитина піднімала руки і просилася: «Владислав, не стріляй, це я, 25 метрів близості». Їх уже немає, як тільки що виявилось. Вже зазначено з необережності. З цього приводу ви маєте право звернутися з відповідною заявою і буде відповідне реагування у разі підтвердження даних фактів. А що ж у підсумку? Другий рік справа так і не зрушила з мертвої точки. Далі більше. З кримінального провадження дивним чином зникли покази свідків. Натомість маємо хлопця-інваліда і його родину, котра намагається достукатись до високих чинів у пошуках своєї маленької правди. З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.